вперше Ужгород побачив патрульного залізного коня на другу річницю Національної поліції України. Точну кількість мотоциклів копи не називають. Відомо тільки, що кермувальників восьмеро, вони пройшли додатковий інструктаж і мають водійське посвідчення категорії А. До урочистих анонсуємо запуск мотопатруля, от який знаходиться позаду мене. Відібрано 8 патрульних з відповідною категорією. Буде додатково проведено з ними ще з інструкторами додаткові навчання по маневрам, по їзді на мотоциклах. Один із тих, хто у мотопатрулі, Юрій Кохан. У поліцейського 5 років стажу їзди на байку, і він добре знає, чим мотоцикл в його роботі зручніший за авто. Він більш проїде там, де автомобіль не проїде далі. Більш удобніший в спеку. Швидше за автомобіль, звісно, не їде, але він удобніший за автомобіль. За торах не стоїть, якщо потрібно швидко доїхати. Та не дивлячись на переваги патрульного байку, на вулицях, які обслуговують патрульні, ви його не побачите. Головна роль мотопатруля – це супровід мотобайкерських з'їздів, супровід вело-будь-яких змагань і тому подібне. Ну, основне завдання – це супровід мотопатруля. Свої навички з їзди на мотоциклі патрульні удосконалюють щомісяця. Тому, можливо, порядок в Ужгороді все-таки буде під охороною не лише авто, але і мотопатруля.